Невідомі мешканці сафари, далеких морів та океанів. Школярі Балтського району в рамках програми народного депутата України Олексія Гончаренко «Півночі Одещини. Новий розвиток» відвідали Одеський біопарк та дельфінарій Немо. Більшість школярів вперше в житті побачили жирафів, мав, білих тигрів та дельфінів. Діти не гаяли часу та робили селфі на фоні диких тварин. Подорож до зоопарку Артемові дуже припала до душі. Саме найбільше подобався білий вовк полярний і шимпанзе. А чим? Вовк, тому що він незвичайного кольору, а шимпанзе просто понравився. А ось школярка Лєра розповідає, що вже бачила рідкісних тварин. Але сьогодні найцікавіше дівчинці все ж було в дельфінарії. Мені сподобались дельфіни, тому що вони стрибають і танцюють. Це не перша екскурсія для дітей Одещини. Діти мають можливість відвідати дельфінарій та один з найсучасніших біопарків Одещини. Екскурсія організована народним депутатом України Гончаренком Олексієм Олексійовичем. Велика йому подяка за організовану екскурсію для дітей. Дуже задоволена, і я задоволена, і діти задоволені. Діти і я отримали всі масу впечатлень. Багато посмішок та чимало фотографій. Діти залишились дуже задоволені та вражені екскурсіями. Зазначу, вже більше 2000 дітей з грудня минулого року відвідали дельфінарій, біопарк, кіно та цирк завдяки програмі Олексія Гончаренка «Півночі Одещини. Новий розвиток».